Вітаю на годиннику 19:00. Час новин на телеканалі «Віта». Наші репортери звітують про події четверга, 6 березня. Детальніше за мить. Вінницькі родини готові прихистити матерів з дітьми в своїх домівках. У Вінниці відкрилась виставка картин до 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. У художньому музеї розквітли фіалки. Очі всього світу залишаються прикутими до України. Неспокійно в останні дні не лише на її південних територіях, а й на сході в Донецькій, Луганській та Харківській областях. Від мирних мітингів тамтешні прихильники федералізації та цілісності України перейшли у жорстке протистояння. Вже є постраждалі, але масові бійки міліції все ж таки вдається стримувати. А от управи, на які в одностроях у Криму і досі не знайшли ані нове керівництво держави, ані європейські посланці. За даними Департаменту інформаційної політики МЗС, сьогодні на території України перебуває більш як 3,5 тисячі російських військових з тих частин підрозділів та з'єднань, що не мають права розміщуватись на українській території. Дипломати відзначають, російська сторона напередодні прибуття у Крим моніторингової місії ОБСЄ намагається замаскувати присутність своїх збройних сил на окупованій території. Протистояти росіянам українські військові продовжують мирно, попри те, що ті захоплюють їхні частини і оборонні об'єкти. Наразі під контролем озброєних російських вояків знаходиться до десятка підрозділів Державної прикордонної служби України в Керчі, Сімферополі, Євпаторії і Севастополі. Традиційно захоплення застав відбувається вночі. В Севастополі офіцери частини протиповітряної охорони не змогли потрапити навіть за її ворота, шокувались перед входом. В той час як на території господарювали невідомі військових уніформах. А будемо стояти, чекати, коли нас там запустять. Понятно, так? У всіх є. Не пропускати. Хто ви такий? Якщо ви ким-то уповноважений, де документ, фамілія ваша, ми вам нічого не скажемо. Говорю, да вы мне не говорите, пустите меня в войско, часть я заберем на эти парни. Сибирь, все офицеры. Сибирь. Все офицеры форму забрали, рассказали, фигачили. Вы носите 82, украинская или нет? Я говорю, украинская. О, а это автономная республика Крым. Говорю, а это что? Подожди, Украина. Что референдум? Я говорю, это что, не Украина? Говорю, дождитесь референдума, что вы творите? А от балаклавським прикордонникам вдалося повернути собі контроль над загоном морської охорони. Днями на його територію вдерлось майже 300 озброєних цивільних. Спочатку радикали спробували силою захопити частину, знесли ворота і розбіглись по території прикордонного загону. Слідом за ними на військовій техніці заїхало з десяток екіпірованих російських спецназівців. Командування частини пішло на переговори з озброєними окупантами. В результаті вони залишили територію загону. Наразі його особовий склад продовжує забезпечувати охорону морського державного контролю. Щоправда, вийти на чергування тепер не зможе жоден з воєнних кораблів, що базувались в бухті Донузлав. Вночі на вході у неї росіяни затопили списаний український корвет «Очаків». На косу його підтягнули буксирами, засліпивши прожекторами одного з російських кораблів спостережний пост. Глибина на місці затоплення не досягає і 10 метрів, тож вихід суден з бухти неможливий. Аби підняти «Очаків», необхідно чимало часу і величезні гроші, кажуть моряки. Вінницькі родини готові прихистити матерів з дітьми, які покидають свої домівки у Криму. Вже 7 родин чекає на біженців з півострову. Ідея допомогти у разі необхідності народилась у активісток громадської організації «Територія мам». В ній 30 жінок. Усі в один голос твердять – ми єдині, ми за мир. Сьогодні ми навідалися до сім'ї Мельник. Ця родина – одна з перших. Зголосилася поділитися житлом із кримчанами. До їхнього приїзду вже все готово. Оксана Мельник – одна з перших прийняла рішення прихистити матерів з дітьми з Криму. Каже, думала недовго і не головою, а серцем, незважаючи на те, що у самої двоє маленьких дітей. У Мельників 3 кімнати. Одну вже підготували для біженців. Якщо розкласти диван, каже жінка, буде 3 спальних місця. На стіні вітальні красується державний прапор «Дякуємо за майбутнє». Його Оксана зробила разом зі своєю старшою дочкою. Я думаю, що вони не даремно померли, тому що нам треба зберегти це життя і життя кримських дітей, тому що
У мене, знаєте, такий заклик до матерів, щоб вони не чекали, поки почнеться війна. Дай Боже, щоб вона не почалася. Я закликаю їх зберегти життя вже дітей і, так сказати, вже тікати звідти. Оксана говорить, що зможе знайти місце щонайменше для 3 родин з півдня. Одну поселить в будинку за містом, ще одна поміститься в квартирі. А це в нас дитяча. Ось, бачите, іграшок у нас багато, тому що до нас приходять діти гратися в гості. Ось, а це дитяче ліжечко до 3 років. Ми можемо пустити його і дитина, думаю, до 8 також можна спати, якщо немає де. Ось, а тут спить старша дочка, вона теж чекає гості в свою кімнату. Готова поділитися своїм житлом і вінничанка Валентина Ткачук. У разі необхідності переїде з чоловіком до батьків у Літин. А квартиру, що винаймають, тимчасово віддадуть гостям. Власне, ця жінка і є ініціатором запрошень. Вона голова громадської організації «Територія мам». Ми хочемо показати Вінниці, Україні, кримчанам, росіянам, що ми єдині, ми за мир. І що головне для мами? Для мами головне, щоб її дитина була здорова і щоб вона жила в мирі і спокої. Своє звернення до вінничанок допомогти матерям з Криму Валентина розмістила в соцмережі в групі «Території мам». Відгукнулися хто просто навіть добрим словом, що я б з задоволенням, але, на жаль, немає можливості, але можу допомогти грошима, можу допомогти їжею, може допомогти всім, що буде треба. Про можливий приїзд біженців з Криму активні мами повідомили Вінницький штаб самооборони. Також в інтернеті з'явилась ініціативна група, де реєструються люди, які готові надати біженцям житло. Адреса krim.sos@gmail.com. Так. І люди пишуть контакти, пишуть, скільки сімей, яка область, тому що, я так розумію, кримчани, можливо, хочуть вибирати, чи поближче до Львова. Знаєте, я ж не знаю, хто куди хоче. Можливо, хтось якусь область хоче, чи родичі в когось є. І скільки там вже повідомлень, ви не можете сказати? Там повідомлень було десь 1005. На сьогодні 7 вінницьких родин чекають на приїзд кримських матерів з дітворою. Поділитися готові усім, але зізнаються, хотіли б, аби не довелось, аби в Україні знову всі жили спокійно. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Непосидючі мами на будь-яке визнання не розраховують. Як і ті жінки, що переконані, родина має бути великою. Втім, сьогодні народити і виховати більше 2 дітей наважуються одиниці. Тож, можливо, не дарма 11 вінничанкам від імені держави присвоїли звання матерів-героїнь. Почесні відзнаки їм вручили у мерії, а далі на засіданні виконкому говорили про те, як захистити найбільш вразливі категорії городян. Народили і виховали більше 5 дітей. 11 таких вінничанок сьогодні отримали звання матерів-героїнь разом з почесними відзнаками. В одних діти вже самі стали батьками, в інших ростуть. Жінки не приховують, виводити в світ нащадків нелегко. Рік виповнювалась, виходила на роботу. Чоловік рідко вдома бував, тому що він в мене дальнобійник, то він постійно на роботі був, так уїжджав і на 2 неділі, і на неділю. Отак. Боролися самі, виховувалися, діти допомагали. Діти не ходили в дитячий садочок, тому що тоді і трудно було, і все, а так ходила і зранку на роботу, а потім і вечором. Було 130 рублів мені, а зразу я робила в больницю. То 60 рублів, що мені ці 60 рублів? Ти в школу ходила, а ти маленький троє. Вашому лиці хочу подякувати всім матерям, які народили, виховали настоящих героїв і патріотів України. Свято вас, щоб була здоров'я і благополуччя. Так розпочалось чергове засідання виконкому міськради, а далі на ньому говорили про соціальний захист найбільш вразливих категорій вінничан, в тому числі про надання їм муніципальних допомог, пільг та компенсацій. Минулого року на це з вінницької казни витратили понад 14 мільйонів гривень. Управлінці кажуть, фінансова підтримка стала більш адресною. Тому, не роздуваючи грошові резерви, вдалося виділяти людям суттєво більші суми. Громадяни звертались перш за все за допомогою для лікування важких захворювань та оперативного втручання. Це 88%. Для вирішення соціально-побутових питань – 7%. Зокрема, для погашення заборгованості за спожиті житлово-комунальні послуги. На початок року у єдиному реєстрі осіб, які мають право на різні види допомог, знаходиться понад 1500 багатодітних вінницьких сімей.
Їх забезпечують правом безкоштовного проїзду в громадському транспорті. А ще школярів, студентів, пенсіонерів та пільговиків кількох десятків категорій. Навіть за скрутності бюджету ці статті витрат в мерії не скасовують, як і підтримку родин, в яких народилася тріня. Минулоріч таких виявилося дві. Кожна отримала з вінницького бюджету по 90 тисяч гривень. Лариса Бондар, Ірина Камоєн, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Творчий шлях видатного письменника та живописця Тараса Шевченка на полотнах юних художників. Вихованці дитячої школи мистецтв пензликом та олівцем відтворювали кобзареву поезію. Свої роботи, а їх понад 80, діти розмістили в музеї імені Коцюбинського. Одним з перших їх бачив Вадим Потатуєв. Декламування віршів, співи та гра на бандурі – так відкривали дитячу виставку картин до 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. Наймолодша учасниця святкового вечора – 6-річна Анастасія. Маленька бандуристка заспівала про великого кобзаря. Славний батьку наш Тарасе, пророче єдиний, окрім тобі наш доземний, дітей України, окрім тобі наш доземний, дітей України. Усі картини намальовані вихованцями Вінницької дитячої школи мистецтв. Вони скоріше ілюстрації до творів українського поету Дениса Гречанюка вразив один з літописів Шевченка. Свою картину хлопець назвав «Козацький сотник». Я побачив у книжці похожу ілюстрацію і захотів намалювати теж, щоб люди побачили, які тоді були сміливі козаки і як вони змагалися за Україну. В експозиції більше 80 картин. Художники зізнаються, більше просто не вмістила виставкова зала музею Коцюбинського. Решту дитячих малюнків розмістили по різних закладах міста. У нас одночасно проходять виставки і у нас у школі мистецтв, і в музеї Коцюбинського ми сьогодні відкриваємо. І багато робіт надано для загальноміської виставки та ще й постійно діюча виставка у прозорому офісі. Ми також відкрили до 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка у Староміському прозорому офісі. Шевченківські експозиції триватимуть в місті ще зо 2 тижні. Юні художники кажуть, для них важливо, як сприймають картини люди, адже кобзар на кожній з них – то образ, створений їхньою уявою. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Квіти – миротворці та антидепресанти. Саме так кажуть про домашні фіалки їхні шанувальниці. Вчені довели, що ця кімнатна рослина здатна налаштувати на мирний лад. І як людина може як заряджати енергію, так і відбирати її. Головне – знати прийоми спілкування з квітами. Про них довідалась наша репортерка Ольга Сольвар в краєзнавчому музеї «Ярмарок фіалок». Пригнічує погода, стреси на роботі, по телеку погані новини. Скинути напругу допоможуть квіти, наприклад, фіалки. Їх видів так багато, що не мають ліку, і щороку селекціонери виводять нові. Раніше в колекціях була лише сенполія зарубіжних селекціонерів. Лише недавно почали наші українці проводити селекцію, і кожен рік не менше 30 сортів кожен селекціонер вносить нових. Великий плюс фіалок у тому, що вони не мають періоду спокою, квітнуть цілий рік. За ними дуже легко доглядати. 90% успіху – ґрунт, у який висаджується рослина. Це торф'яний субстрат, який має кислотність в межах 5,5-6,5. Він продається готовий в квіткових магазинах. Там же у магазинах слід підібрати і правильний горщик. Його розмір та форма для рослини дуже важливі. Поставити її краще у темне місце. Там фіалка почуватиметься найкраще. Правда, як не забувати поливати. Кожен день поливати не треба, як фікус. Раз в 3 дні, в 4, по мірі просто підсихання субстрату. Це залежить від вашої температури. У Вінниці колекціонерів фіалок не дуже багато, але то не завадило їм створити свій клуб. У ньому з перших днів вінничанка Лілія Капиця. Закохалась у фіалки ще коли навіть не вміла говорити, а як виросла, заставила квітами всю квартиру. Вони приносять стільки задоволення в моє життя, і навіть коли я фізично втомлююсь від пересадки, від поливу, це все одно таке моральне задоволення, така моральна розгрузка після буднів сьогодні.
сьогоднішніх. Уже четвертий рік поспіль жінки влаштовують виставки фіалок. Рожеві, жовті, пурпурові, фіолетові і навіть зелені. У крапочку, смужку з рюшечками та ободочками. Різні за розміром та формою квітки і листочка. Загалом більше 400 видів представлені на весняній експозиції. Вона відкрита у краєзнавчому музеї. Колекціонерки готові працювати навіть у жіноче свято. Переконані, кращого подарунку, аніж фіалка, для жінки годі й шукати. Ольга Сольвер, Олександр Малий, телеканал «Віта». Ось таким був інформаційний четвер. Щодень прийдешній нам приготує вже завтра. А чого очікувати від погоди? Просто зараз. Бережіть себе. 7 березня в Вінниці хмарно з проясненнями, вночі дощитиме, вдень сухо. Вітер очікується східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 0 плюс 5, вдень плюс 5 плюс 10.